Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма присвячена події повернення осідку глави ВГКЦ до Києва у 2005 році. У лютому 1991 року Синод єпископів УГКЦ прийняв рішення про переїзд глави церкви з Риму до Львова. І вже в березні кардинал Мирослав Іван Любачівський прилетів до України. Це було дуже важливе і необхідне рішення. УГКЦ прямувала до завершення своєї легалізації. Та подальші події показали, що це був лише проміжний етап до реалізації того, що було неможливе протягом попередніх століть – повернення глави Української греко-католицької церкви до Києва. Канон 57 Кодексу канонів Східних католицьких церков говорить, що патріарша церква повинна мати в межах власної території сталий осідок резиденції патріарха, встановлений, по можливості, у головному місті країни. Досить довгий час через російське поневолення Києва та інші обставини київські унійні митрополити не могли перебувати там. Тому були змушені проживати в інших містах. Найдовше, звичайно, це було у Львові. Та здобуття незалежності України у 1991 році кардинально все змінило. З'явилася історична можливість, з якої наша церква дуже скоро скористалася. У жовтні 2004 року відбувся Синод єпископів УГКЦ. На ньому і було ухвалено рішення про перенесення осідку глави церкви зі Львова до Києва. На початку грудня 2004 року Папа Римський Іван Павло ІІ поблагословив це рішення. І 21 серпня 2005 року офіційно глава Української греко-католицької церкви повернувся до Києва. Це відкрило нову сторінку у розбудові нашої церкви як в Україні, так і в світі. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.